Ті, що в полі і неволі в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що дожили, за них Бога просимо. Нехай наші українці своє ім'я носять. Нехай носять і голосять по цілому світу. Нехай славлять Україну на многі літа. Ногая літа, ногая літа, ногая літа, ногая сотво. Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая. З наступаючими святами. Береза, хто береза? Гарно дякую. Хто береза? Але тільки одне побажання. Ну, подібки в нас тут немає, але чемні і гарні студенти, та нам так що. Рахуй на другий раз. Рахтор, хто вас береза? Так. Дуже гарно.